Призначене на 9 годину ранку чергове засідання сесії Великоберезнянської районної ради заледве розпочалось о 10-й. Впродовж години депутати збирали необхідний кворум для проведення засідання, на яке з'явились тільки дві політичні сили із п'яти. Блок Петра Порошенка, Радикальна партія та опозиційний блок у повному складі на засідання не з'явились, хоч питання порядку денного для району мали важливе значення. Але, як бачите, дух, як я наголосив, Верховинський сильний, і ми прийняли всі важливі для району питання. Зокрема, на сесії розглядали питання, пов'язані із фінансуванням працівників бюджетної сфери, а саме освітян, медиків, держслужбовців району. Однак, за словами голови районної ради, голова райдержадміністрації за незрозумілих причин блокує роботу ради. Це проявляється у відсутності ряду посадовців апарату місцевої адміністрації, які мали відзвітувати перед депутатами для прийняття рішень. Зокрема, виступати на сесії мав і керівник адміністрації щодо виконання повноважень районної державної адміністрації, делегованих її районною радою. Звіт голови райдержадміністрації ми переносимо в третє. Або нема чим звітувати, або вважає наш шановний Василь Васильович, нема перед ким звітувати. От десь так постає питання. Тому що згідно делегованої повноваження районною радою є звіт кожного року. Це не придумав голова районної ради і депутати районної ради. Придумав закон про місцеве самоврядування, або прийняла Верховна Рада закон про місцеве самоврядування, згідно якого один раз в рік адміністрація звітує про делеговані її повноваження. Що стосується інших питань, які не мають прямого відношення до Великоберезнянської РДА, то депутати заслухали звіт щодо результатів діяльності Великоберезнянського відділу Ужгородської місцевої прокуратури. Ухвалили ряд рішень, що фінансово підтримують сфери туризму, культури та архівної справи району. Також на сесії було виділено 20 тисяч гривень на програму облаштування державного кордону та протидії нелегальній міграції на території району. З липня місяця в нас проходять службу військовослужбовці строкової служби. На даний час їх в підрозділі знаходиться 59 чоловік. Є проблематика в нас по доставці прикордонних нарядів вивозу, тобто забезпеченістю паливно-мастильними матеріалами. Тому є нагальна потреба в дозабезпеченні безпосередньої наданні допомоги від районної ради. Закінчилось засідання дискусією. Її причина – відсутність начальника фінансового управління райдержадміністрації, яка мала відзвітувати перед депутатами щодо змін до районного бюджету. Саме ці зміни мали забезпечити заробітними платами працівників бюджетних установ. Та незважаючи на це, заслухавши голову бюджетної комісії районної ради, присутні депутати проголосували за необхідні зміни, тим самим забезпечивши зарплатнею в тому числі працівників Великоберезнянської райдержадміністрації.